10 листопада завершується термін пільгового розмитнення автомобілів з єврономерами, які були ввезені в Україну до 31 грудня 2020 року. Відтепер водіям заборонено сідати за кермо так званих євроблях. Для автомобілів, які вже ввезені в временний ввоз, або на рік були завезені і сроки вже пройшли, сьогодні останній день, коли можна було це зробити, вивезти, або розтаможити автомобіль, далі вже зробити це не можна. Данило Сергеєв – власник позашляховика «Інфініті». Розповідає, придбав машину у Грузії за 4 тисячі доларів та встиг розмитнити її у пільговий термін – за 2 тисячі доларів. В Україні, пояснює чоловік, така автівка обійшлася би йому у 10 тисяч доларів. Розтаможив буквально около місяця назад і одразу ж поставив на український учет, отримав українські номера. Повний привод, джип, доволен. Найголовніше, доволен ціною і качеством, що якщо б я купив на українському ринку, це було б на порядок в один раз дорожче, а так у мене вийшло якусь частину четверту дешевле. Помічник адвоката юридичної компанії «Арес» Євген Промський зазначає, тепер водіїв так званих «євроблях» штрафуватимуть. Спочатку патрульні поліцейські, а потім ще й митна служба. Патрульна поліція зупиняє такий автомобіль і виносить постанову про притягнення до адміністративної відповідальності за Кодексом України про адміністративні правопорушення і накладає штраф, там фіксована сума 8500 гривень. І потім вона повідомляє митну нашу службу, яка в свою чергу бере ці документи до уваги і потім вже готує документи і передає їх до суду, де суд буде приймати рішення про накладення штрафу вже по митному кодексу, який там більш суттєвий, там до 170 тисяч гривень. Після сплати штрафу, пояснює Промський, машину можна буде вивезти за кордон або розмитнити в Україні. А от керівник Всеукраїнської громадської організації «Автоєвросила» Данило Сергеєв зазначає, від початку пільгового терміну близько 30% власників «євроблях» розмитнили свої автівки за ціною від 1 до 3 тисяч доларів, в залежності від віку транспорту та об'єму двигуна. Да, это затратно, значит, не все не сумели, то есть за это время кратко собрать денежные средства, то есть потому как растаможка дешевле, но, так скажем, не совсем уж и дешево это, в принципе. То есть это людям нужно работать не один месяц, чтобы насобирать на растаможку. Втім, ще 3 місяці для розмитнення так званих євроблях за пільговими цінами мають право учасники бойових дій, які перебувають у зоні ООС. Анна Шевченко та Олександр Воробйов, медіагрупа «Об'єктив».